Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога. Перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Саш, ти виїхав з України, з батьківщини навесні. Скільки тебе загалом часу не було вдома? Півроку. 6 місяців? Так. Це найдовший період за межами України для тебе в останні часи? Вообще, взагалі, це найдовший термін перебування не вдома. В мене найбільше, я думаю, що це 3 місяці було, коли боксував в Америці і там тренувався. Так, це найдовша поїздка моя. Саш, чому завжди після завершення твого поєдинку, де б ти не боксував, Німеччина, Польща, Сполучені Штати Америки, зараз Саудівська Аравія, на наступний день, максимум через 24 години, ти вже вдома? Чому не залишитись там? Я, знаєш, як боксери, потусуватися, кудись сходити, відпочити. Дивлячись твої прес-конференції після поєдинку, мені здається, що ти там вже готовий вилітати і десь під столом у тебе вже валізи стоять додому. Чому ти так поспішаєш? Додому хочеться. Дома гарно, дома сім'я, дома діти. І дома ти получаєш те, що тебе наповнює. Я так, ну, мене це наповнює. Це сім'я, це діти, це дім, це рідні вулиці, дороги. Пересування на своєму автомобілі, потусуватися. Та в тренувальному лагері ж трошки тусуєшся, так що натусовуєшся. Хочеться одразу додому, і я тобі хочу сказати, я коли їхав сюди на авто на своєму, хочеться побути одному. Я маю на увазі з родиною конкретно, не прям там одному, а вдома в себе. Навіть там хтось в школі, там, чи, а ти по будинку по своєму ходиш і скучаєш, я думаю, ти сумуєш за будинком і хочеш, за домом своїм сумуєш. І звичайно, що наступного дня білети, це вже завжди, так, це давно правило таке. Навіть коли по аматорах боксували, додому швидше хотілося їхати, а ще якщо, ну, там гарний виступ, ще більше хотілося додому. За кордоном для тебе це виключно робота? Це відрядження? Так, це відрядження. Мені подобається пересуватись по світу, там, заїжджати в якісь інші міста, країни, десь подорожувати, екскурсії якісь проводити. Але повертаючись додому, ти відчуваєш повноту того, хто ти, що ти, як ти. Чому ти, маючи все для цього, навіть відпочиваєш вдома? Готуючись до інтерв'ю, я так передивився, згадував твій останній відпочинок такий на морі. Це була Мексика? Чи після Хука, чи після Брієдіса? Ну, це було дуже давно. Чому навіть відпочинок вдома? Відпочинок, так, затока, можна тебе побачити, я там зустрічав. Риболовля, це Київська область. Навіть відпочинок вдома? Не знаю, так... Мені так подобається. Мені подобається, я ж кажу, що пересуватися по світу з дружиною там. І мені подобається, до речі, в Канкуні там обалденно, білий пісок. Класне місце, дуже. Я, якщо б я був ще старший, я б сказав, ну це вже вік, це не хочеться там десь відпочивати в іншому місці. Ні, хочеться відпочивати в іншому місці, але хочеться повернутися додому, зустрітися з людьми, які тебе підтримують, які за тебе переживають, а потім вже можна і подорож якусь для себе влаштувати. Скажи, будь ласка, півроку, ну, найважчі півроку нашої країни за весь час незалежності. Ти повернувся, які ти зміни побачив в країні? В людях я маю на увазі близьких тобі, ти ж не можеш там бачити зміни в незнайомих людей, в друзях, знайомих. Що змінилося в них? Я бачу напруження деяке в людях і в близьких, тому що відбувається, досі відбувається війна.
в Україні напруження людське, але я і бачу, як люди себе підтримують і як підтримують один одного, так що це те, що об'єднались, те, що допомагають друг другу, це дуже гарно. Мені не подобається, коли люди починають друг друга засуджувати, хто зробив більше, а хто зробив менше. Це розділення йде. Кожен з нас робить тільки скільки може. Так що і потрібно робити, і не потрібно звертати увагу на те, що хтось там на тебе щось каже, ти мало робиш, чи роби потрошки, потрошку. І копійка гривню береже. До роботи, до твоєї роботи. Ти перетинав кордон, якщо я правильно пам'ятаю, 22 березня. Чи знав ти кінцеву, кінечну точку, куди ти приїдеш і де буде проходити тренувальний табір? Ні. Я виїжджав, просто було спілкування. Я їхав по Європі, взагалі, коли перетнув кордон України, вже коли їхав по Європі, я практично весь час спілкувався, телефон на блютусі, діти, Катерина, у нас 4 машини їхало, і було спілкування. Де поєдинок, це перше, тому що не було остаточної відповіді, де він буде. Чи це буде Лондон, чи це буде Саудівська Аравія, чи це буде Катар, чи ну, де він буде. І це було спілкування. Перше, що для мене важливо було, це комфортно розселити сім'ю, дітей, батьків, а потім вже їхати тренуватись. Ну так ми і зробили. Ми домовились, слава Богу. Друзі є по всьому світу, і вже родина, коли виїжджала в те місце, де вони і зараз знаходяться. Я ще 2 дні був в Празі, і потім вже ми поїхали в Дубай на збір. Дві історії, які мені відомі про твій виїзд. По-перше, одна наша добра знайома людина, яка допомагала всій команді виїхати. Позвонили і сказали, що Саша прийняв рішення виїжджати, і через годину ти мені подзвонив, так само сказав. І от там через деякий час ця людина мені дзвонить і каже, Усик загубився. Де дорогою від Києва до кордону Усик загубився. Я знаю про цей час і дві історії. По-перше, ти, ну, війна, так, людина вивозить свою родину. В принципі, має поспішати. Перша історія, ти комусь завозив дитяче харчування по дорозі на виїзди. І по-друге, ти тікав зі Львова назад у Київ. Ну, не тікав. Про обидві історії. Так, харчування завозив, це друзі, близькі. Івано-Франківська область. Це спортсмен. Це під Буковелем було. Так, я завозив дитяче харчування, тому що ну, треба було. Ми там був зізвон з друзями, і я кажу, я от тут знаходжусь. Вони кажуть, там родина, там-та. Ну, я трошки відхилився від шляху, заїхав, забрав, ну, взяв це харчування, перевіз його. Потім так, я хотів повернутися до Києва, ну, родину вже вивіз, як би хотів повернутися до Києва, але на одному з блокпостів мене повернули назад, сказали, що Олександр Олександрович, вам треба підготовку починати до поєдинку. І там ти хотів, Саш, ти ж не повністю історію розповідаєш, і там ти хотів, ну, можна сказати, надурити, зафінтити. Людей, які тебе зупинили, звичайно, дізналися, ти сказав, що ти повертаєшся в Київ не просто так, а з місією, ти маєш вдягти батальйон. Ну не так, там батальйон, там, ну, трошки менше. Ну, була історія, щоб пропустили, історія, да, треба було якось проїхати, але я не проїхав. Не сподобалось людям, що у тебе там на батальйон, як ти сказав, декілька бронежилетів всього було в машині. Так, 2. У мене на той час було 2 броніки в багажнику. Не повірили і завернули? Ну, вони ж там, мені здається, виконували завдання. Цікаво. Саш, хто відповідає за тренувальний табір? Організацію тренувального табору?
Серега Лапін, ну, здебільша він. Він збирає, він всі в темі. Юрій Іванович, Андрій Борисович, я. Тобто, перше, для мене, перш за все, це комфорт і найменше пересування. Зал, будинок, там, басейн, все локально поряд повинно бути. І, звичайно, відпочинок. Цей лагер був довгий. Ніколай, Ніколя, Калюня, я його багато я його називав. Він це син Юрія Івановича. Він готував. Він просто, я не знаю, це бог їди. Він просто готує, ну просто кайф, офігенно. Я дуже смачно їв, але я вже втомився їсти. У Сєрова, на Сєром лежить багато організаційних питань. І вони вже спілкуються з Егісом, з Санею Красюком і локально ті люди, які знаходяться там, де нам потрібно. Тобто, це друзі, які також допомагають в організації. Організація цього тренувального табору, ми будемо говорити про нього, це титанічний труд був зараз? Моменти напруги були в тому, що відклався поєдинок на місяць ще пізніше. Друге, Робили роботу. Потім ми розуміємо, що буде зупинка лагеря. Не зупинка лагеря, а зміщення дати. Ми там так зупинили на 5-ту годину, я вже не прокидався, але об'єми праці залишились такі самі. І ще я розумію, що я не буду бачити ще родину місяць. І так я трошки, я б не сказав, що я нервував, але в мене було багато питань до самого себе. Що найважче було у цьому тренувальному таборі? Продовжність лагеря. Довга. Найважче було йти на тренування і казати, що тобі це подобається, що ти хочеш сьогодні там тренуватись, чи ти в гарному настрої, чи в тебе є мотивація. До речі, з приводу мотивації. З мотивацією всі можуть. Це зрозуміло, так. Коли її немає, коли ти не хочеш нічого, коли тобі не подобається нічого, тебе нічого не радує, ти. Ну, зараз сучасні люди звикли казати це, коли ти в повній депресії. Тобі нічого не хочеться, то ти знаходиш для себе якісь моменти, які тебе змушують сказати собі: Саша, зберись і йди тренуйся. І виконуй роботу на всі 100%. Якщо ти не будеш цього робити, тобі просто наб'ють кабіну. В кожному раунді. На спарінгах мене б'ють. Іноді. Це правда. Але ті хлопці, які вже в лагері не перший раз, спарінг-партнери, вони розуміють, що відбувається. І навіть коли ми спілкуємося, вони кажуть: неділька залишилась, і почнеш вже, типа, наворачувати, тобто віддачу віддавати обратно. Так що важко в навчанні, але нелегко в поєдинку. Нелегко. Нелегко в поєдинку. Поєдинок, це знаєш, що для мене це свято, Вова. Це для мене величезне свято, коли я боксую. От там я вже можу імпровізувати, напрацьовувати ті комбінації, які ми напрацьовували. Але імпровізувати мені ніхто не забороняє. Головне, щоб ця імпровізація не обернулася поганим якимось. Рахунком не в той бік. Так, так. Так що здебільше треба виконувати те, що ти вже напрацьовував. Навіть якщо в тебе не виходить щось, значить на секунду задай собі питання,
Щось ти робиш не так, чи не так стоїть нога, чи ти не туди дивишся. Я все ж звернув увагу на саму боксерську залу, от те, що було доступно, так, на тих відеоматеріалах, коли ти готувався. Що це за боксерська зала? Ну, таке враження, я знаю, розумів, що це Емірати. Все було неначе от під тебе. Так, ми розмовляли з тобою, ти мені показував, сидячи вдома, от мої друзі, показував мені дві гирі. Ви самі цю залу збирали, ну, окрім ринга, звичайно. Три чи чотири зали ми об'їхали. І оцей зал з маленьким рингом. Ринг стаціонарний, там він стоїть. Це комерційний заклад. І ми вибрали, ну, сподобалось. Там, до речі, на одній із стін був малюнок Тайсона Ф'юрі. І вже наприкінці, там останній тиждень ми коли вже займалися в цьому залі, вони поряд зробили мій арт. Ну, я там також розписався. Цей зал нам підійшов і по дорозі, де ми жили, там 12-15 хвилин. Але було пару разів, коли ми їхали в зал 45 хвилин чи півтори години. Мене це дуже нервувало, але я повторював собі, значить, так, потрібно. Все нормально. Я прийшов, дуже гарно потанцював на тренуванні, потренувався. І все, що з нами відбувається, треба сприймати це чи як випробування, чи як те, що незмінно. Воно сталося, треба робити. І все. Ти зачепив тему спаринг-партнерів. Тобі сподобалось, як вони відпрацювали? Або як... люблять це питання, вони відпрацювали свої гонорари? Я думаю, що так. Всі хлопці дуже гарно відпрацювали. Ти знаєш, у нас на тренуванні є телевізор, де показуються поєдинки. Так що там крутився весь час по кругу перший поєдинок. І хлопці там першу неділю там хтось не дивився поєдинки, потім Малік Скотт. Це... старий наш друг, він здебільшого хлопців підтягував на те, щоб вони дивились спаринги. І він напрацьовував ті моменти, які робить Ентоні, і вони працювали. Ти його завжди виділяв, Маліка Скотта? Він виконує те, що треба. Він дуже може копіювати того хлопця, з яким ти боксуєш. Саш, є в мене інформація, що у цьому тренувальному таборі ти бив спаринг-партнерів як ніколи. З особливим натхненням, скажімо. Було таке, але знаєш, як воно повернулося? Спочатку бив я, потім били мене, потім я почав бити. Тобто воно така хвилями йшло. Так, це там, я думаю, перший, третій місяць. Потім в мене місяць було такого важкої праці, коли мені віддавали, а потім, коли я вже з ями виліз, то віддавав я. Були такі, які поїхали раніше? Було два чи три. Здебільша сім. Сім хлопців, вони протримались дуже гарно і відпрацювали дуже гарно. Ти погоджуєшся з тим, що тобі легше знайти спаринг-партнерів під цей поєдинок, аніж Ентоні Джошуа? Ну, звичайно. Я вже казав, ну, мене хтось за це питав. Звичайно, ну, складно знайти одного навіть лівшу, рухливого, з швидкістю, з непоганою швидкістю, а двох-трьох – це взагалі неможливо. Колись, я пам'ятаю, що було так проблематично знайти спаринг-партнера, привезти його до тебе, до тренувального табору, просили великі гонорари. Зараз що змінилося? Є таке, що боксери самі дзвонять і пропонують свої послуги в якості спаринг-партнерів. Тому що це ж і для них серйозний. В нас зараз вже так напрацьовано, що в нас є декілька людей, які здебільшого по манері схожі там, да, на хлопців, але якщо трошки їм дати завдання, яке виконувати, то вони трошки там,
ну, зміняться. Але зараз не складно. Хтось, хто виконує працю, йому не, ну, не жалько заплатити йому кошти ті, які він просить. Але хтось, ну, дуже багато просить. З ким було найважче на цих спаринг-партнерах? Я чому питаю, там був хлопець, я от одразу вибачаюсь, чи з Казахстану, чи звідки. Ну там такий велетень. І от якраз Микола мені розповідав, що ну там... Ні, всі хлопці, всіми хлопцями було нелегко. Мартін Баколі другий раз вже в моєму лагері був, дуже такий хлопець непоганий. Був такий, хто, так, скажімо так, мовою бокс, якщо можна так сказати, тебе потріпав? Да, Баколі, і, ну, я думаю, що він один таких, яких виділити можна. Так, як ти з теплотою згадуєш табір до Мурата Гасієва і Олександра Гвоздіка на тих спарингах? Так. Ні, тоді було... Це було вперше, так що це було таке. Гвоздік смачно годував? Так, я віддав потім. Саш, одне з тренувань – 100 кілометрів на велосипеді, не на велотренажері. Що? Це було? Це тренування таке було, табір, тренерський штаб вирішив, що таке тренування. Арабські Емірати, 100 кілометрів на вулиці. Для чого це? А ми зранку їхали, не дуже жарко було. Я вже коли повертався, то було 34 чи 35, 9, чи пів, на, початок 10 ранку був. Ну, виїжджав ти година 5. Так, 5.20. Це витривалість? Це психологія? Що це? Маразм. Маразм, який тобі допоміг? Так. Вова, це декілька аспектів. Це витривалість, це психологія і це... перехід на іншу ступень. Коли ти хочеш вийти за грань чогось, багато хто спарингує, багато хто бігає, багато хто плаває, але мало хто робить стільки. 100 кілометрів на велі, на байку. На якому кілометрі ти почав от розмовляти сам з собою? Я ще туди їхав. Я думаю, десь десятку я проїхав, я почав розмовляти. Туди було важче, Володь. В одну сторону. Тобто ми їхали, там було коло 80 кілометрів по пустині, але ми там знаємо ще одну дорогу. Ми поїхали 50 кілометрів в одну сторону і 50 в іншу. Коли я їхав назад, мені лишалося десь кілометрів 40. І я вже так нормально валив, і я відчув ноги. І я сам собі кажу, а не зарано ти почав, хлопче? І сам собі кажу, що ну зупинитись вже не можна. Що? Ну я маю на увазі темп. Шансу зійти з дистанції? Не можна. Ні. Ти сам собі говориш, от якщо ти зараз там переключиш на більш легку передачу, це зробить тебе трошки слабішим. Сам, ну, ти ж сам з собою розмовляєш, там вже другий я з'являється. Поруч їде? Ні, на плечах сидить. На плечах сидить. Да. Він Саш, падло лениве. 10 кілометрів плавання. Це кошмар. Давай одразу порівняємо, що важче. 100 кілометрів велосипед, 100 я 10 кілометрів. Я 200 на велику проїхав замість десятків плавати. Це, давай одразу пояснення, без зупинок. Ну, звичайно. Без там попити водички, віддихатись. 3 секунди в мене було на На зупинку води. Після ось кожного з бортиків. Ось ти підпливаєш, ковть-ковть, пляшку викидаєш, відштовхуєшся ногами і поплив далі. 10 кілометрів плавання. А це що? А те саме. Ти новий рівень. Ти йдеш. Ти йдеш до мене таке. Якщо ти хочеш перемагати, недостатньо тренувань спортивних. Треба виходити на рівень Ілона Маска з космосом. Тобі треба йти туди.
Тому що світ дуже швидко розвивається, і все, здебільшого, і спорт, і все, воно йде великими кроками. У мене таке враження склалося, що людина, яка давала тобі ці тренування, хотіла, щоб ти під час цих тренувань сам собі відповів, чи готовий ти от штурмувати ту вершину, ту мрію. І ти десь там і знаходив відповідь. Я сумнівався в тому, що я можу це зробити. Перед яким з поєдинків? Не поєдинок. Сотка їхати, десятка. А, ти сумнівався в дистанції? Ні, я сумнівався в тому, що... От ти, допустим, пливеш, то там я проплив там 6, 5, 7, і коли ти пливеш, і в тебе просто починає там зажимати коліно так, що ти не можеш просто пливти. Ну, ти не можеш далі виконувати роботу. Просто зажимає так, там мишцю десь так затягує, коліно, плече там, я не знаю, око, волосся на вусі отут. І ти так і думаєш, слухай, давай зараз... Я, ну скільки там я, бах, 7 проплив, думаю, та ну, 7 проплив, давай там, підготуємось далі і наступного разу зробимо. От коли такі думки, 100% треба виконувати до кінця. Не можна казати, я потім зроблю. Ти не зробиш потім. Це вже є, от тут йде перелом того, що відбувається в поєдинку. Чи десь, чи коли ти біжиш, чи пливеш, чи їдеш на велику. Взагалі, в кожного спортсмена. Коли ти думаєш, що от зупинюсь, потім зроблю, ніфіга, 100% треба йти вперед. Тим паче, знаєш що, я ж кажу, що я ж нездоровий трошки в цьому плані, і я розумію, що команда за мною спостерігає, що я роблю. І якщо я там на хвилину чи на півтори хвилини десь... попливу вниз, там, якщо в мене там знепритомнюють чи ще щось, вони ж мене врятують. Це така вже довіра. Ти готовий відключитись, але плисти, затримувати дихання стільки, скільки потрібно. Так точно. Так і було так, що там десь в затримці там відключаєшся, достають тебе з бачка. У тебе було таке? Було так. Саш, на прес-конференції у Києві, от нещодавно, ти сказав, що у хевівейті я маю набагато більше їсти і навантаження набагато більше. Це пов'язано в першу чергу з суперниками, які значно більше за тебе? Так. Чи з завданням твоїм у хевівейті? І з завданням також. Для того, щоб виконати те завдання, яке ми для себе ставимо, потрібно багато енергії, і щоб вага не мінусувалась, а плюсувалась навпаки. І плюсувалась м'язова вага, я так розумію. Правильно. Саш, але у найкращі часи, як я говорю і буду говорити, аматорського українського боксу, чи це часи отаманів, у тебе був поєдинок проти Матео Мадунію. Ти таки пам'ятаєш, я думаю. Твоя вага становила 96,9. Вага італійця 125,7. Різниця у 28 кілограмів, 100 грамів. І був нокаут. І взагалі той сезон ти проводив як повноцінний хевівейт, мені здається. Можеш порівняти тренування тоді і тренування зараз? Ти тоді був хевівейтом і зараз ти хевівейт. Я розумію, так звичайно, тут чемпіонські пояси, але там так само завдання, яке ви виконували, неначе працюєте і боксуєте останній раз. Я ж прекрасно пам'ятаю ці знаєш, часи. Ті тренування в атаманах і що зараз можна зрівняти з взуттям, зі шкіряними гарними брендовими ботинками. Це ж не тоді дешевше в тебе було. І з кожзамінителем туфельки такі літні. Тоді тренування були гарні. Така різниця колосальна? Звісно, звісно. Слухай, ну ми коли по ВСБ боксували, ми там робили там затримку, те, але в нас не було таких там спарингі, там 15 раундів по 4 хвилини з 5 спаринг-партнерами. Там 15 раундів по 4 хвилини з 30-секундним переривом.
Але ж на той момент я впевнений, що ти говорив так само, це найважчі тренування в моєму житті. Звісно, так. От я зараз кажу, що оцей табір був, мені здається, найважчий фізично і психологічно. Буде іншим, подивимось. Але він повинен бути важчий, інший, щоб досягти перемоги. Саш, ти сам зачепив цю тему. Цей тренувальний табір морально, психологічно, він найважчий? Та й морально, і психологічно важче був. Знаєш, коли родина знаходиться вдома, ну там в країні все нормально, а ти десь поїхав там на збори, на відрядження, це одне. Коли ти в одній країні, твоя родина в іншій країні, і в тебе в країні йде війна, це зовсім по-іншому. Там я не бачив дітей, дружину, друзів. Дома там я кожен день інформацію получав, я знав інформацію, яка відбувається. І це ще більше напружувало. Якось ти думав, що там ти то нам щось недостатньо робиш, чи недостатньо виконуєш чогось того, що потрібно. Але якщо ти там переключишся на одне, то в тренувальному таборі ти трошки годинник почне чи відставати, чи поспішати. І те погано. Так що у мене були такі моменти, коли я ввечері тільки набирав там дружину, дітей, там друзів, а телефон навіть не брав в руки. Він був у мене як будильник раз, як музика два, плеєр. Ну і там поспілкуватись. А були дні, коли я взагалі не взагалі там два дня ні з ким не спілкувався, не відповідав. Я і здебільшого, коли на зборах, я й не відповідаю. Я ставлю такий режим собі, що мені там воно там приходить, але там у мене є окремі номер дружини, мами, там сина, найголовніших для мене людей. І там які додзвоняться і на вимкнути телефон. Так, Лізочка додзвониться обов'язково, там мама, Катерина, діти, там хто в команді. А так ніхто не додзвониться. Під час нашого спілкування якраз впродовж того табору, Саш, мені здалося, що психологічно ти навіть не намагався відволіктись від новин в Україні. Ми про це з тобою багато говорили, і ти завжди знав усі новини, а деякі з новин я дізнавався від тебе. Я і не вимикався з новин. Вони мені потрібні були. Ті дії, які відбувалися, вони і мотивували мене на працю. Коли мені було важко, я думав, слухай, ну хлопцям там в окопах поважче буде. Чи там не хочу їсти. І розумію, що в когось нема їжі. Просто нема. Вони хочуть їсти, але в них нема. І такі моменти внутрішні. І в команді це відчувалося, знаєш, коли ти там їси, там десь ми там, ну, понятно, поспіхаємось, якось себе там відволікаємо. А деколи так джук-джук-джук дивишся на кожного, а в кожного просто імена така. Картина, портрет, без посмішок, без емоцій просто. Саш, що для тебе, виключно для тебе, прес-конференція перед початком поєдинку? Ну, перед поєдинком, так? Тому що, пояснюю питання, інколи ти однією фразою можеш притягнути увагу всього світу. Однією лише фразою. Інколи ти можеш відмовчатись, відсидітись, сказати максимум фразу «я готовий до поєдинку» і все. Що для тебе прес-конференція? Показуха. Глядини. Ну тут цікаве порівняння. Ні, це представлення себе публіці. Хто прийде дивитися, хто буде спостерігати за тобою. Частина шоу. Це частина шоу, і це, я б, знаєш, що сказав, це частина гри, в яку ми граємо. Гра дуже серйозна,
гра доросла, і прес-конференції, всякі оці висловлювання. Це важливо. Поглядалки. Так, це важливо, звичайно. Ти дивишся за опонентом, як він веде себе, як він поводить, що він каже, що він говорить. І можна подивитись, що з людиною відбувається. Перед першим поєдинком на прес-конференції, на мою думку, ти заліз в голову Ентоні своїм образом Джокера. Його так назвали. Наскільки я пам'ятаю, коли вже питав у тебе, то був не особливий Джокер. Ну, не особливий Джокер був, так, але дуже схожий. На це була ставка? Ти ж розумієш, що... Ставка була на яркий лук. На гарний лук, як буде, як буде, я в дзеркало на себе дивився, ну, як я буду зі сторони виглядати. Ну, я думаю, тобі вдалося точно залізти йому в голову. Що ти бачив в очах Ентоні на прес-конференціях, на дуелі перед другим поєдинком? В нього якісь чорні очі були такі. Такі зрачки великі якісь були. Він трошки, мені здається, мені так здалося, що він трошки більше був напружений якось. Його погляд був впевнений? Тут не в погляді діло, тут діло в тому, як ти поводиш себе. Чи ти стоїш і дивишся до кінця, чи ти починаєш рухатись, чи щось там ручками двігаєш, чи ну от щось. І як було? Він буксував навіть. Він там щось буксував, він там дивився, щось там розглядав по обличчю. Я не знаю, впевнений чи ти не впевнений. Він каже, що взагалі для нього це нічого не значить, там прес-конференція, все остальне. Але якраз от на прес-конференції ти, людина і поводить себе чи впевнено, чи не впевнено, як вона відчуває себе в той момент, де вона знаходиться. Саш, до твоїх секретиків, які ти не любиш розповідати, фінальна прес-конференція. Тобі перед початком Сергій Лапін передає папірець. Так. Майже всю прес-конференцію ти щось пишеш. У мене одразу було дві версії. Перша – це вірш, таке вже було. Друге, коли показали кадр, ти рахував буквально отак от на пальцях. Що це було? Мені здається, це продовження тренувального табору. І одне з завдань, скажу так, магістра гри Андрія Борисовича Колоса. Так, це завдання Андрія Борисовича було. Я запам'ятав 45 цифр двозначних. Він повторив мені ці 45 цифр 5 разів вподряд. Різних в... Так, двозначні, 45 двозначних різних цифр. Тобто від 10 до 99. Так, так точно. Від 10 до 99. Розкидав їх, повторив тобі 5 разів, і ти під час прес-конференції... Я їх виконав ще в п'ятницю ввечері. Ти їх мав відтворити на папірці? Так. І всі відтворив. І четверостіш я написав. Це так, це я виконував завдання Андрія Борисовича. Що загинав пальці, тому що я запам'ятовую образами там когось чи кимось, і вони в мене я запам'ятовую їх на пальцях. Там тут один, тут другий, третій, четвертий, і я ага, тут цей і записував. А ти не маєш там на прес-конференції щось там когось слухати? Напевно маю, але ж я кажу, що те, що вони говорять, треба спостерігати за людьми, що вони роблять, а не що вони говорять. Суньдзи? І він також. Тому що якщо у людини розбігається дії зі сказаним і з роботою, то... Це мінус. Якщо людина каже і виконує те, що вона каже, це плюс. Іноді не виходить так. Так стається, це проблема. Але якщо людина вирішує проблему і виконує завдання, це два плюси. Якщо людина не виконує і з другого разу, 5 мінусів. Отак от всю фінальну прес-конференцію ти виконував завдання, ну а потім... Пішло гімн січових стрільців. Чому саме ця пісня? Мені здалося, що в саме цей час треба заспівати.
От я це внутрішнє було, це не яка я не готував. Це наступне питання. Знаєш, я там вірш хотів розказати. У мене була ідея так, там зі словами. Я там трошки змінив. Ступка казав ці слова. А й правді, крилатим ґрунту не треба. Не буде землі, то буде небо. Не буде долі, то буде воля. І хай береже нас Божа доля. Божа воля. Да. Ну, ти готувався до цього? Так. Чому змінив своє рішення? Я зрозумів, що щось буде, коли ти відкашлявся. Мені здалося, знаєш момент, коли ми стояли, мені здалося, що, ну, я ж кажу, це внутрішнє, що він якось вийшов вперед, знаєш, ну, типу, я думаю, чекай тут. Ой, лузі. Ну і команда підтримала. Та країна вся підтримала, хто дивився. Після цього поєдинку, після от цього експромту, як виявилось, мені здається, що Ентоні взагалі вигорів. От тоді, після цього, я за ним не спостерігав вже. От в той час вже. Я вже тоді за ним не спостерігав, так що я не знаю. До самого поєдинку. Велика кількість експертів перед початком цього реваншу, ну, там говорила, скажу так, вважала, що Ентоні буде робити свою ставку на дебютні раунди, на силу, атлетизм, що він піде вперед, буде намагатися тебе зрубати. Цього не сталося. Для тебе це несподіванка, що Ентоні не пішов на тебе саме на початку поєдинку. Чому? Тому що в першому поєдинку у 12 раундах ти його чисто перебоксував. І тому так вважали, що він спробує все ж таки. Він же ж атлет, здоровий, з ударом. Тому вважалося, що він спробує тебе. Ми дістати. Також думали, що це буде з першого раунду, там перші 6. Але він почав опять боксувати. І я побачив, що коли я там пробиваю йому там, чи в живіт, чи лівою прямою, він намагається мене зустріти. Працює на зустрічній формі, тобто хоче мене видірнути. Тут я побачив, і ми з Юрієм Івановичем весь час про це він казав. Там, ну, між раундами ти маєш на увазі, так? Так. Ми готувалися до цього. Те, що він піде напором, отак. Як думаєш, чому він не спробував цього зробити? Не зміг. Він пару разів там кинувся, провалився, і він зрозумів, що ноги на місці в мене, і якщо він другий раз на мене піде, я його зустріну чи просто розверну. Спека сильно впливала на хід цього поєдинку? В залі не було жарко. Ну, в залі, в країні? В країні те, що відбувалось на вулиці, то відбувалось на вулиці. У нас в залі все нормально було. У нас своя спека була. Як змінився твій план до цього поєдинку, от, не знаючи, як себе поведе Ентоні в перших раундах, у порівнянні саме з першим поєдинком? Да ніяк. Мені, як і в першому, так і в другому поєдинку, у нас було забирати раунд, в раунді проводити 2-3 вдалі комбінації і обов'язково забирати кінець раунда. Тук-тук-тук 10 секунд. Якщо, не дай Бог, там десь нокдаун, ще щось, ніякої спешки, там став на коліна, відрахували тобі, ти відновився і забираєш наступне. Проговорювали навіть таке? Звичайно, ми проговорюємо це. Це бокс. Дивись, здебільша, коли боксер пропускає удар і починає виживати, показувати свій характер, в цей момент його і добивають, тому що він не бачить, він не відчуває так дистанцію, як він відчуває, коли в нього нема запаморочень. І тут 10 секунд, це все одне, ну, тобто, ну добре, ти раунд програєш, але ти відновишся. Тобто став на коліночку, тобі відрахували. Це стратегія, брат. Краще взяти коліно. Звісно, ну, тут нема трусості. В цьому і є і полягає стратегія бокса, поєдинка, бою. Коли ти можеш
вчасно робити дії, які приведуть тебе до перемоги. Погодишся, що до реваншу Ентоні був готовий набагато краще фізично, ніж до першого поєдинку? Він був фізично готовий, але тут він, мені здається, щось поставив акцент на один удар важкий, щоб попасти. Те, що він в кінці 9-го раунду був в нього вдалі комбінації, я там пропустив дійсно і плив. Але в цьому поєдинку, да, до цього поєдинку він був готовий краще. Плив у першому поєдинку? Ні, у другому. В чому саме він додав? Ну, от абсолютно, не інший боксер, але фізично. Фізично трошки. Він був зібраний тут більше, в нього руки були зібрані. Він менше реагував на якісь обманні дії. Ну, більш підготовлений був. Саш, до найважчих раундів для твоїх вболівальників, я так розумію, для тебе, це 8 і 9. Що в них було? Все ж таки був удар, який тебе уразив, чи все ж таки постійний тиск? Не можу сказати, чи удар, чи постійний тиск. Просто от 8-й, 9-й раунд. 8-й такий трошки відпочильний якийсь здалося. В 9-му, в кінці 9-го раунду, так, я пропустив удар. Потім ця затяжна серія, перетримав, відрухався і помолився. І все. Знаючи тебе, я знаю, що 8-9 раунд ти 100% сам з собою розмовляв у своїй підсвідомості. Про що це був діалог? Ти сказав, що на тренуванні там лінтяй разом з тобою. Хто з тобою під час поєдинку? В 9-му раунді, коли я пропустив, і от коли була затяжна атака від Ентоні, от там от я конкретно так спілкувався з собою, що дуже багато. Це не моя перемога. Це перемога багатьох людей, які хочуть цю перемогу, яким потрібна вона. От навіть от стілечки, але вона потрібна. І я сам собі кажу: Санечка, не зупинятись, ні, треба відповідати, бо зараз суддя ще щось надумає собі, рефері, і зупинить. І я там десь якийсь момент, я так протягнув, там бам-бам, двоєчку, так закрутив, заклінчував, постояв, так на суддю дивився, там щось фук розвертав, Ентоні. Ну, мені здається, от тут було небезпечно, але потім, знаєш, ти знаєш, моє відношення до життя, до віри, до Бога особисто. І от тут я конкретно, у мене така хвилина розмови була з Небесним Батьком. Дай сили на наступний раунд. Він то мені спочатку дав сили на 9-й, а потім дав 9-й раунд. І потім, так, бачиш, якось. Я ще Юрію Івановичу кажу, який раунд? Я не бачу, який раунд. Він каже, 10-й. А не було ж дівчат, так було. Здається? Да. Він каже, я не знаю, який раунд, 10-й. Чесно тобі скажу. Я кажу, починай, він каже, починай. Всі кажуть, ти програв 9-й раунд, ти програв 8-й, 9-й. Але ж після 9-го раунду Джошуа програв поєдинок. Він бив сильно, він влучав, а ти не падав. Мені здається, у цьому і зламався Ентоні Джошуа. Він в 9-му раунді, я побачив, як він вже, от, о, все, мені чуть-чуть. Тобто в очах я бачив ухмилочка така, що він вже трошки повірив в ту перемогу, яка ще не його. Що трапилося у 10-му раунді? Скажу тобі чесно, в принципі зізнаюсь, під час поєдинку встигаю там переписуватись, так, коментуючи. Після 9-го раунду я подивився 20 секунд 10-го раунду, я там в одну групу написав, Усик виграє цей поєдинок. Усик виграв цей поєдинок. В 9-му написав? Після 9-го, коли тебе показали твій діалог з тренером, я написав, що Усик виграв цей поєдинок. Ти виграв його в тому плані, що вистояв 9-й? Так.
Вистояв не дев'ятий, а вистояв все, що було до дев'ятого і дев'ятий. Скільки реально тільки, Саш, раундів ти міг би ще відбоксувати? Ну, після 12-го. Після 9-го там зрозуміло треба. Після 12-го. В такому ж темпі, з такою ж силою. Я думаю, ще 3-4. Ну, 5 максимум. Ну, 15 раундів я б в такому темпі зміг би зробити. Тому що ти їх тренував? Так. Є думка, Саш, що ці два поєдинки з Ентоні Джошуа Олександр Усик був піковим. Чи може бути Олександр Усик кращим, Саш? Піковим. Пік, не піковим. Так, піковим. Я зрозумів. Максимум 3 рази. 3 поєдинки. Чому максимум? Може бути піковим. Два з них вже було, чи? Ні. Скільки було? Все, от після цього другого поєдинку ще 3 поєдинки максимум я можу бути піковим. Ну я не вірю, 3 підготовки. Ну от я не вірю, що ти не піковим будеш виходити на поєдинок. Ти хочеш сказати, що у тебе в боксерської кар'єри залишилось 3 поєдинки? Так. Давай вгадаю. 2 поєдинки з Ф'юрі. І прощальний поєдинок. Ти, про що ти думаєш? Я не кажу, як буде. Ти думаєш про 2 поєдинки з Ф'юрі. Перемога, реванш, перемога. І прощальний поєдинок на Олімпійському. Ні. З Ф'юрі? Так. З Канело і Олімпійський до побачення. З Канело він же хотів боксувати. Ну це фрікобой буде. Ну добре. Бабок, чисто бабок заробити. Саша, ти фрік? Та кажуть, да. Ну, ти реально тримаєш в голові поєдинок з Канело. Чого ні? Так я питаю, Саш. Я ж кажу, чисто лаве. В чому ти можеш додавати ще? В фізичному плані. Сила, швидкість, таймінг, досвід, витривалість. От на ці 3 поєдинки, на ці 3 підготовки. Ти сам кажеш, треба ставати кращим з кожним поєдинком. Я думаю, що... Досвід. Досвід від боксування і стратегія, яку ми ставимо, однозначно її треба зробити на тренуваннях, щоб потім видати в бою. Швидкість не може вже підніматися? Ні, швидкість реакція. Така сама. Реакція, тобто, я думаю. Тобто швидкість і реакцію треба тримати так. На тому рівні, на якому вона є. Так. Саш, як ти думаєш, що сталося з Ентоні після поєдинку? Я вже завершував трансляцію, ми вже переходили на студію, як він розвернувся і побіг у ринг, і там Остапа понесло. Зірвався хлопець, я думаю, що за це його не можна судити. Він тренувався, він в щось вірив, а тут він програв в другий раз. Я думаю, що це він в дуже хорошій формі був на даний момент, але ми трошки були кращі, слава Богу. І от його там понесло, він там трошки вимовив багато слів незрозумілих, але він, я думаю, що він хороша людина. Він взяв 2 пояси і просто викинув з ринга. Є кадр, коли ти дивишся на нього, що він робить. І сам нічого. Я вже так напружився, думаю, ну що ти... Знаєш, що я подумав? Дурачок. Все одно пояси мої, так? Ну, я отак, ну, больний чи що? Ну, навіщо ти їх швиряєш? Ну, це як, знаєш, не дали тобі м'ячик пограти. Ти взяв м'ячик і перебив його через забор сусіду, там, де зла собака. Ну, що ти умно зробив чи що? Чи було у вас спілкування вже після всіх офіційних заходів? Ні. Не цікаво? Чи просто не сталося? Да він якось поїхав, і я там прес-конференція, поки, там допінги, ці всі діла, вже хочеться ж в номер їхати, відпочивати хочеться, вже ж закошмарили всі. Ти присвятив цю перемогу Збройним силам України. Це наша головна команда зараз? Так, це головна команда України. А ми повинні... Як тренери, масажисти, я не знаю, там повари, всі повинні помічники. Ми повинні цій команді допомогти перемогти. Ти, твоя команда, твої партнери запросили, організували приїзд 10 бійців Збройних сил України, які
були поранені, так, які проходили відновлення. Розкажи про це. От є така новина, майже нічого. Я до цих хлопців їздив, коли ще був вдома до виїзду на підготовку. До цих хлопців їздив в госпіталь. Це вони от якраз перші були, які боронили країну. Саме ці хлопці вмовили тебе. Ну, останні пояснили тобі, так, чому? Ми спілкувалися, і я почув там один мені. Він, до речі, з Маріуполя, хлопець цей був. Він, до речі, з Маріуполя і каже: слухай, Сані, типа, нам дуже потрібно, щоб ти от відстоював країну там, а ми тут. Він каже: якщо навіть у нас щось тут не буде, ми, каже, вишку в них вкрадемо, каже, і поставимо. Ну, щось таке спілкування якесь було. Що тебе зачепило тоді? Коли ти їх провідував у Львові? Там деякі пацани, які вже лежали там у них на ногах. Знаєш такий апарат Елізарова? Ну, зрозуміло. Ну, вже знаєш, вже бачу. Железка оця на ногах. Він каже, зараз дві недільки. Ну там місяць. Ну мінімум. Просто місяць. Лежати. Просто так. Лежати. Він каже, зараз дві недільки, каже, і піду, типу, лупити. Після того, як вони приїхали до тебе вже на поєдинок, ти з ними бачився до поєдинку, зрозуміло, після. Про що говорили? Да, вони просто, ну, раді дуже були присутні на поєдинку. То просто як діла, про життя, там обняли, ну, пофоткались. Про війну? Ні. Про війну взагалі не розмовляли. І всі ті хлопці, які, з якими я спілкуюся, які напередку знаходяться, вони кошенят скидають вайбер, а не автомат. Взагалі про війну не спілкуються. Але військові стали одним з основних, таких головних чинників, через яких ти, завдяки яким ти прийняв рішення їхати боксувати. Так. Було таке, що ти насправді міг, у тебе могли забрати пояси, якби ти не виїхав? Я думаю, що ні. Не могло такого? Ні, я думаю, що забрати не змогли би. Зробити їх вакантними? Ну, може якийсь один, може одна організація, але, ну, я думаю, що 100% WBO цього не зробила, це 100%. Під час твого табору, знову повернемось, ми з тобою говорили по фейстайму, і чи то якась новина була, якось наша розмова зайшла про нашого Валерія Федоровича Залужного. Ти сказав сильну фразу, про яку я потім думав під час поєдинку. Ти сказав: слухай, так у мене, у Васі, у Валерія Федоровича дуже схожа тактика. Поясни. Коли... Ну, ти пам'ятаєш цю розмову? Так, коли тільки почали наші хлопці так нормально там відповідати і лупити орків, то дуже тактика була похожа. Пробив, змістився, пробив, змістився. Тобто ти не залишаєшся на тому місці, звідки ти атакував. А зміщаючись з місця атаки, ти ще атакуєш. Такий подвійний флешбек у опонента виходить. Збройні сили України так воюють? Так, пацани дуже моцно роблять свою роботу. Багато підрозділів, які просто неймовірно виконують свою роботу. Всі хлопці, які боронять країну, це мощь, це сила. І я знаю, що ті діти зараз, які пережили і переживають все те, що відбувається, це настільки сильні діти будуть. Це настільки сильна нація буде, яка пережила війну. Це настільки буде багато людей, про яких світ почує там через 10, через 20, 15 років, там 30 чи скільки. Тобто я дивлюсь по своїм дітям, як вони подорослішали за цей час, за той час, який вони були тут, за той час, який вони подорожують, їздять де, там не бачать маму, папу, там постійні якісь перельоти, праця. Це сильні люди будуть. То, що зараз відбувається, це така, навіть ворогу не порадиш те, що там вдома. І я от, ну, там їжджу по місту,
Я дуже радий, що я вдома. Не дивлячись на те, що ну, тут є велика небезпека. Але для мене велика небезпека – це знаходитись там, де, за територією України. От я тобі кажу, от я коли заїхав вже на територію України, от прапор, там фоточку зробили, вийшли, я рубнув музику на всю. Ну, я так і їхав з музикою. Плакав? Не плакав, але у мене було, знаєш, я коли на качелі отак от вниз валиш і отут захоплює. От у мене так було, коли я вже додому я приїхав, те сонечко світить. А ми ще заїхали, отак поле жовтим цвіте, небо. Думаю, так голову підняв, кажу, дякую тобі, Боже, що я вдома. Я з кордону, може, це, ну, понятно, що я порушував правила дорожнього руху, ну, по швидкості, але я дуже швидко доїхав додому, в свій будинок, в свою кровать. Саш, на прес-конференції, знову її згадуємо, ти сказав, що плануєш поїздку до наших воїнів не у тил, а на нуль. Для чого це потрібно саме тобі? Підтримка хлопців. Я в 14-му, в 15-му році це робив. І зараз не бачу ніяких заборон це не робити. Тоді таке запитання, не можу не спитати. Чому ти про це не говорив у 14-му, 15-му році? А навіщо мені про це говорити? Я й зараз, сказав. Ну, поїду, ну. Да навіщо воно мені треба казати про це? Я не можу про це не спитати, Саш, тому що з'явилося багато запитань. От коли ти прийшов на українську мову, знову звернули увагу на твоє татуювання, що ти присвячуєш поєдинок Збройним силам України. Для мене, людина, яка спілкується з тобою, там, я не згадаю рік, перша Олімпіада Пекін, для мене нічого нового. Українська мова твоя, для мене нічого нового. Ти останні роки 4 з дітьми, ну я це чув, спілкуєшся так українською мовою. От чому я питаю, що змінилося з 14-15 року. Ну нічого, внутрішньо. Ти розумієш? Ти прийшов до української мови. Татуювання у тебе, ну про татуювання мені взагалі смішно слухати. Про чуб мені смішно слухати. Про любов твою до України мені смішно слухати. У людей пам'ять маленька. Пам'ять велика тільки на погане. І я хочу тобі сказати, що здебільша з людей вийшли люди. І пішли кудись. Штанг було багато за ці роки? Сказав, зробив. Багато, звісно. Взагалі, коли ти просинаєшся, у тебе по-любому буде в день штанга. Ну, це таке життя. Помилка, давай ми всі зрозуміли. Так, ну хай помилка, так. Да. Хтось десь сказав більше, а в інтернеті ж як? Ніхто не шукає виправдовань, всі шукають тільки звинувачення. Я не звертаю на це увагу. Там в мене є помилки, які я робив, які я роблю, які я казав. Але це не робить мене а не менше, а не більше людину, яка любить свою країну. І все те, що я роблю це тому, що мені це подобається робити, а не тому, що... І це мій девіз життя. Але, а не тому, що мені щось приносить якийсь заробіток, чи якусь славу, чи ще щось. Я це роблю, тому що я так живу. А хто що про мене говорить, правду чи неправду, я не звертаю на це уваги, тому що якщо б я випригував з вікна при кожному якомусь поганому коментарі про себе, то я б ще досі летів десь. Ну я тобі серйозно кажу. Просто треба робити. Люди обов'язково будуть казати про ту людину, яка щось робить. Якщо ця людина відома і будуть читати за цю людиною, і ще і халуя, які про тебе щось говорять, замітять. І я їх не засуджую. Взагалі не. В мене є іноді, ну, я злюсь на таких гавриків, які просто це кажуть. Але буквально це годинка у мене в голові там джук-джук-джук стає все. І взагалі так повинно бути, Вова. Я православний християнин.
моя віра, якою я, через яку я врятуюсь, вона треба трошки потерпіти. Передбачає терпіння, я так. Так, так. Але не то, що там терпіння, коли тебе там принижують чи ще щось. Господь дає, знаєш, що я кажу в молитві, кажу: Боже, дай мені смирення, дай навчитись бути смиренним. Що це таке? Тобто я напряму прошу послати мені людину, яка буде мене ображати. А я повинен її вибачити за те, що вона мене ображає. Ну я ж прошу у Господа смирення. І він мені дає. Він дає людину, яка мене там засудить за щось. А я скажу: Господі, дякую тобі за те, що ти мене так любиш. І всіх нас. Просто треба робити. Крадій, коли приходить і краде, він чує собаку, яка гавкає. Він не боїться собаку. Конкретно. Він боїться лай собаки, яка на лай хтось може прийти. Собака йому не страшна. Так що треба просто робити своє діло і не звертати уваги. Я ще раз повторюю, що пам'ять у людей дуже коротка, і вони пам'ятають флешбеками такими. Запам'ятав, забув, запам'ятав, забув, запам'ятав, забув. І отак і відбувається. Так що я люблю свою країну так, як я її люблю. І я буду робити все те, що в мене буде в житті виходити для розвитку цієї країни, моєї країни. До майбутнього. Поєдинок Ф'юрі Джошуа. Що це таке, окрім те, що це комерційно-прибутковий проєкт? Всі ж то чекають поєдинок за Абсолюта. Ну, Ф'юрі може лишити. Ні, ну, якщо поєдинок, вони домовляться про поєдинок, то, ну поб'ють, побуцькають друг друга. Просто всі чекають поєдинок Усік Ф'юрі за Абсолюта. Багато років це не було в тяжах. Мені здається, не дивлячись на те, який Тайсон Ф'юрі крутий, і як про нього говорять, він боїться. Тебе? Да. Якщо цей поєдинок відбудеться, я про Джошуа Ф'юрі. За кого ти будеш вболювати? Пояснюю, що я маю на увазі. Якщо виграє Джошуа, це третій поєдинок для вас. Два ми вже бачили, результат пам'ятаємо. Якщо виграє Ф'юрі, це поєдинок з Ф'юрі. Те, що ти сказав щойно, я так розумію, ти будеш болювати, якщо той поєдинок відбудеться 3 грудня, ти будеш болювати за Ф'юрі. Ні, я взагалі не буду ні за кого з них болювати. Навіть дивитись не буду цей поєдинок. Чому? Та не хочу. Не вірю, не вірю. Я жуткую. Я навіть поїду. Подивлюся вживу, як вони там буцькають друг другу. Та хай буксують. Я взагалі за них не думаю, Вова. Знаєш, за що думаю? Малих хочу побачити. Пацанів. Доню свою. Обняти, помучити. Про це думаю. Давай так. З ким би тобі було зручніше боксувати за Абсолюта? Саш, зручніше. Називаю навіть 3 прізвища. Джошуа, Ф'юрі і запишу сюди Уайлдера. Найзручніше. Найзручніше. Виходимо з того, що зручність... Я думаю, що з Уайлдером. А з ким би ти хотів боксувати? Стесоном Ф'юрі. Ти не вибираєш легких? Ні. Одразу після поєдинку твоя заява або Ф'юрі, або нікого. Емоції? Ну як це нікого? Да, треба Ф'юрі побити і все. І на відпочинок. Ти сам сказав про 3 поєдинки. Да, але то ж вже будуть фрікобої. Добре. По всім твоїм титулам, Саш, вишуковуються претенденти. З ними що, поєдинків не буде? Ти говориш про Ф'юрі, або ти говориш про 3 поєдинки, але там обов'язково фігурує Ф'юрі. А з претендентами що робити? Не хочу з претендентами боксувати. Що це за принциповість? Нема принциповості. Просто зараз, на даний момент, хочеться відбоксувати з Ф'юрі об'єднання поєдинків. Ну, об'єднання поєдинків краще, ніж просто поєдинок чи захист. Ну, це важливіше. Ну, хочеться об'єднати поєдинок і все. Добре. Про
просто, знаєш, що? Я не хочу так багато працювати, так багато працювати і боксувати просто на захист, а не на те, що у мене є можливість. Чому ти не можеш захищати титули, Саш? Заробляти грошенятки, як кажуть. Ну боксуй, заробляй, захищай титули. Потім буде тобі абсолют. Чому або Ф'юрі, або нікого, і я йду? Завершити кар'єру легко, і це швидко. Потім можна довго жалкувати, що того не зробив, з тим не відбоксував. Рано ні, пішов. Це фігня все, жалкувати ні про що не треба. От я б міг зробити так, а не зробив. Так. Ну фігня повна, я навіть не хочу це робити, жалкувати про те, що ти не зробив. Треба просто робити, треба кайфувати. А чого ж ти собі на кайф залишаєш лише три поєдинки? Ну ти ж кайфарик, Саш, якщо про життя, ти ж кайфарик. Чесно, я тобі чесно хочу сказати, я хочу більш часу присвячувати пацанам своїм дітям. Возити на тренування, їздити, бачити, як вони ростуть. Я це хочу. Я не хочу їздити на 3 місяці кудись на збори, жити в будинку з 5 мужиками. Бачити їхні кожен день обличчя. Я готовий бачити їх, але це на вихідні, це мої близькі люди, але не кожного дня за столом і всюди. Останнє запитання. Я не міг без цього поїхати від тебе. Останнє твоє інтерв'ю, ти був присутній на матчі Житомирського Полісся і сказав таку фразу, я готовий дебютувати в УПЛ. Не готовий, це твоя мрія. 7 хвилин ти собі відводиш. Абсолютний чемпіон світу з боксу, ще й діючий футболіст. Там тренуватися, що це за мрія, чому так принципово, чому 7 хвилин і навіть чому в Полісі. Полісся зараз вийде в вищу лігу, і це клуб, який дав можливість мені зіграти в першій лізі, і я хочу допомогти хлопцям надалі. Вища ліга – це високий левел. Добре. От, 7, 10, 15, там скільки. Прекрасний тренер. Так. Юрій Калітвінцев. Проти кого він тобі дасть зіграти 7 хвилин? Чи у тебе є там, я не знаю, Динамо, Шахтар? Як буде гра, як буде чи не принципово? Не принципово, буде гра, буде збір і як він побачить це. Щоб стати чемпіоном світу у хевівейті, це була твоя мрія, не абсолютним чемпіоном світу у крузервейті, а ми говоримо про хевівейт, тобі знадобилося от скільки працювати, Саш? 33-34 роки. Скільки треба тренуватися тобі, щоб зіграти в українській прем'єр-лізі 7 хвилин в парі чи не в парі з Бутківським? В пару я не вірю, ви однопланові форварди. От якраз ці 30 років, які я працював, допомогли мені зіграти в першій лізі. А 7 хвилин в УПЛ? Що ж, ну там не можна з вулиці прийти і перенести буці, я готовий, дайте 7 хвилин. Так я ж шапкозакидательством не займаюся, я розумію, що треба працювати. Я ж кажу, пройти збір треба, повний, побачити, трошки ще нахвататись там футбольних термінів. Не в словах, а в діях. А в діях, так, да, і можна. Може бути таке, що... Знаєш, чого мені легше грати в футбол, аніж боксувати? Ні. В футболі не б'ють тебе в голову навмисно. А навіть коли ти біля них десь, вони так думають, так, треба, мені здається, трошки подалі від нього знаходитись. Скажи, може бути таке, що твоя мрія стати абсолютом у хевівейті і зіграти у прем'єр-лізі українській відбудеться в один рік? Блін, може. Дай Бог, щоб так сталося.